Ми з вами пройдемося такими пішохідними вуличками міста Мукачево, тобто це сама центральна частина. Сама давніша частина, якщо не рахувати замок Паланок, ну і така, мабуть, сама цікава. Ці пішохідні вулички називаються Корзо, тобто досить давня така традиція, ми будемо їх бачити в Мукачево. Прогуляємося Корзо в місті Ужгороді, навіть в самому нашому місті Тернополі також колись була вулиця, яку так називали. Чим особливий взагалі центр самого Мукачева? Особливий він тим, що тут переплилися дуже багато культур, тому що місто саме також поєднало в собі багато національностей. Це чехи, угорці, словаки, українці, росіяни. І всі ці люди, які жили в цьому маленькому містечку, вони постійно мирно співіснували. І кожна з тих общин, яка перебувала в Мукачево, вона залишала частинку якусь свою в архітектурі. Найбільше в самому центрі Мукачева, а також в самому місті, доклалися чехи. Тобто тут ми бачимо чеське планування вулиць, багато будинків також виконаних саме в цьому стилі. Першим пам'ятником, який нас зустрічає, це вулиця Пушкіна, ми зараз ідемо, це пам'ятник Олександру Духновичу, відомому такому просвітителю. Він досить тісно пов'язаний власне із тим регіоном, де ми подорожуємо, тобто із Закарпаття. Ми з вами йдемо в напрямку міської ратуші. Thank you.